Ang Organization представляє. Норман Віздом у фільмі «Містер Піткін у тилу ворога». У фільмі знімалися Онор Блекмен, Едвард Чепмен, Кембелл Сінгер, Хетті Джекс, Теренс Олександр, Джон Уорвік. Автори сценарію – Джек Девіс, Генрі Блайт, Норман Віздом, Еті Леслі. Оператор – Джек Кокс. Художник – Моріс Картер. Композитор – Філіп Грін. Продюсер – Х'ю Стюарт. Режисер – Джон Педі Херстерс. I'm on ablutions all the time. After my neck in grease and grime, they call me Shaniel number 9. Sir, call this a rugby life. I was a ballet, I dressed the very best. Did they make me a batman? None of your battle press. Carrying grens and hand grenades, out on all commando raids. I get more at paper rates. Sir, not in your rugby life. Йдемо, Піткін, скоріше. Скоріше. Ну от. Це наша ділянка. Виїмку ґрунту почнемо звідси. Вибачте, містере Грімсдейл. Звідси. Вам зрозуміло? Зрозуміло, містере Грімсдейл. Крейду. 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 Дякую. Тут у нас кінець ділянки. Так, точно. Я думаю, тут достатньо місця, щоб роз'їхатися. Давайте перевіримо. Давайте. Станьте там, Піткін. Засигнальте їм. Хутко відкривай. Генерал зі штабу. Вимірюйте точно, Піткін. 13 футів, 2 дюйми, містере Грімсдейл. Сер. Хто там дорогу перекрив, сержанте? Муніципалітет ремонтує дорогу, сер. А їм відомо, що йде війна. Нехай не затримують. Слухаю, сер. Казна що? Дійсно, ці цивільні нестерпні. Припиніть і дайте йому проїхати. Кому це йому, вибачте? Як кому? Генералу? Можете передати генералу мої вітання і повідомте, що в нас роботи військового значення. Коли ми закінчимо розрахунки, генерал зможе проїхати далі. Так, так, і ніяк раніше. Так, містере Грімсдейл. Потрібно переміряти ще раз, Піткін. Так, звичайно, містере Грімсдейл. В них робота військового значення. В них робота військового значення? А ми, на їх думку, чим займаємось? З бортиком міряти, містере Грімсдейл, чи ні? З бортиком. 15 футів 2 дюйми. Їдьте, Флетчер. Не задавіть цього малюка. Гей, стійте. Стійте, що ви робите? Стійте. Це нестерпно, містере Грімсдейл. Ось вона армія. Дай їм палець, вони руку відхоплять. О, рулетку порвали. Зупинись тут. Вартовий. Вартовий. Чому перепустку не питаєте? О, не треба, сер. Як не треба? Що у вас тут за охорона? Бачте... Звідки вам відомо, що я не фашистський агент? Відразу видно, що ви на це не гідні. Дві доби арешту. Поїхали, Флетчер.
Полковника, швидше. Так, я вас слухаю. Що? Генерал, сюди! Генерал Хант, сер. Здрастуйте, сер. Здрастуйте, сер. Лейтон, влаштуйте десь цього офіцера. З задоволенням, сер. Її направляють до мене? Ні. Вона знаходиться у розпорядженні штабу. І скажу вам по секрету, вона має бути переправлена у Францію. Гаразд. Піткін, щоденно доповідайте мені в ратушу про свої успіхи. Так, ось що. Не дозволяйте цим людям заважати. Ви впораєтесь. Не хвилюйтесь, містере Грімсдейл. Що там ще? Знову той маленький цивільний. Поговорити з ним? Ні. Я сам з ним поговорю. Гей, ви! Я? Що ви тут робите? Готую чай. Будете пити? Но-но-но-но-но-но. Краще не треба. Я буду змушений довести до відома містера Грімсдейла, а він доповість меру міста, а мер жартувати не любить, запевняю вас. Дозвольте, сер. Слухай ти. Піди геть. Вояко! Но-но-но-но! Ти не смієш чіпати міське майно! Ей, ні, не треба! Ахон як? Я попереджав вашого начальника, що поскаржуся в ратушу. Містер Грімсдейл, містер Грімсдейл! Кажеш, він кинув міське майно за огорожу? Так він і зробив, містер Грімсдейл. Навіть уявити собі не можу, як розлютиться мер. Дайте мені мера, будь ласка. А он як? Зателефонуйте, коли він звільниться. Ну, Піткін, який у вас ґрунт на ділянці? Через піщаний ґрунт подвійне просідання. Там нічого не зробиш, треба зрити весь пласт. А скільки це займе часу? Ну, я вважаю, за 2 місяці впораємось, якщо, звичайно, людей підкинете. Зроблю, що зможу. Армія забирає кращих моїх людей. Порядки. Але вони не розуміють, що кожен дурень може стріляти з гвинтівки, а чи багато з них може розпізнати подвійне просідання ґрунту. Так, це точно, містер Грімсдейл. І сумнівів немає, без нас вони просто нуль. Так вірно, Піткін. Ми слідкуємо, щоб не закупорювались артерії нації. Якщо так будемо продовжувати, перемога буде за нами. Слідкуємо, щоб не закупорювалися артерії нації. Отже, потрібен новий вказівний стоп, містер Грімсдейл. Кроком. Руш. Раз, два. Раз, два. Рідше шах. Бігом. Раз, два, раз, два, раз, два. Стій. На плече. Направо. Наліво. Кругом. На плече. Добре. Ви маєте знати, що ви не просто солдати, ви сапери. Але це не означає, що ви будете тільки окопи рити. Ви повинні знати стрій, ходити в атаку. Кругом руш. Вище руки. Раз, два, раз, два. Ширше крок. Стій! Quick,
кроком руш! Стій! До ноги! Зброю покласти! Кругом! Зброю на плече! Кроком руш! Як ви тримаєте зброю? Донизу приклади. Кругом. Лівою, лівою, лівою. Лівою, правою, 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 правою. Лівою, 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 лівою. Кругом. Руш. Слухай мою команду. Лівою, лівою. Рідше крок. Кроком. Руш. Рідше, рідше. Швидше, швидше. Рідше. Швидше, швидше. Швидше. Рідше. Лівою. Правою. Лівою. Правою. Лівою. Лівою. Кругом. Руш. Правильно. Раз, два. Три, чотири. Раз, два. Три, чотири. Вище коліна. Вище носа. Гей ти, припини. Вище руки. Ану бігом, руш. Чай пити. Ну, постривай, я ще з тобою розрахуюсь. Скоріше! Сержанте Лодер! Що це таке? Він втручається в заняття військ її величності, сер. Що він взагалі тут робить? Копає, сер. Це я сам бачу. Приведіть мені його для допиту. Слухаю, сер. Ге-ге, чого лізеш? Порушуєш кордони муніципального хазяйства. Чого треба? Чого треба, синку? Ти зараз підеш зі мною. Навіщо це? Там побачиш. Ні-ні, нікуди я не піду. Ге-ге, що таке? Не чіпайте мене! Що це за вільності? Я тобі покажу вільності. Я доповім містеру Грімсдейлу. В такі неприємності потрапити самі будете не раді. Гаразд, гаразд, іди, іди. А нам ще довго стояти? Крокувати в ногу. Сам крокуй, я цивільний. Увійдіть. Привели, сер. Підійдіть сюди. Ви, юначе, сюди підійдіть. Ну що таке? В чому тут справа? В мене час дорогий, чи знаєте? Ви заважали зайняттю військ її величності. Чим ви займаєтесь? Я дорожній майстер. Я маю слідкувати, щоб не закупорювалися артерії нації. Скажіть ваше ім'я. Піткін. А хто зможе за вас поручитися? Містер Грімсдейл, звичайно. А хто він такий? Хто такий містер? Жартуєте, так? Ні, не думав. Зателефонуйте, будь ласка, у ратушу, там вам скажуть. Телефонуйте. Мене викликає полковник. Злізьте з мого столу. Чекайте та не намагайтесь втекти. Вам нема чого хвилюватися, якщо за вас є кому поручитися, містер Пупкін. Дякую вам. Але моє прізвище Піткін. Ну що ж, зателефонуйте в ратушу. Якщо він навіть і Піткін, як він сказав, нехай відпочине у нас годину-другу. Слухаю, сер. То який номер ратуші? Ха, я так і знав. 633. 633. Як ви сказали? Містер Грімсдейл. І говоріть з ним ввічливіше. Алло, це ратуша? Я хотів би поговорити з містером Хримсдейлом. Чорт! Говорить інженер Грімсдейл. Так точно?
Хто? Піткін? Звісно, я знаю Піткіна. Тобто у вас вистачило нахабства завадити роботі мого підлеглого? Ви не знаєте, що йде війна? Ви мені це говорите? Здається, він дійсно вас знає. Зараз покличу Піткіна до телефону. Алло, містере Грімсдейл. Я ж казав їм, що вони заважають роботі військового значення. Вони одягли форму і вважають себе нерозумнішими. Один щось на зразок офіцера, другий самозадоволений нахабний сержант. Єдиний, хто був ввічливим зі мною, приємна та вродлива пані офіцер. До побачення, містер Грімсдейл. Якщо ви не припините своїх коників, він доповість пану меру. У чому справа? Машина для лейтенанта Картленд. Дякую вам. Піткін, зачекайте хвилинку. Ну-ну, тепер пізно вибачатися. Вибачатися? Перед вами? Та ви що? Це вам урок. Вам пощастило, що містер Грімсдейл не мстива людина. Забрати його. Забрати мене? Що ви робите? Я сам із задоволенням піду. А вже там все піде легко. Це вже повинна бути вона. Лейтенант Картленд. Хеллоу. Доброго ранку. Анрі, познайомся, це лейтенант Картленд. Дуже радий. Добрий день. Анрі, керівник французької групи опору у Флорі. Флорі? Це там, де я? Так, мадмуазель, ви пробудете там з нами близько місяця. І про все домовитися. Так, звичайно. Тоді до справи. У Франції вас будуть знати під іменем Марі Вельмур. Марі Вельмур. Ви будете працювати в кафе в самому Флорі. Ви маєте бути обережні. У Флорі знаходиться штаб генерала Шрайбера. Самого Отто Шрайбера. А в нього, як відомо, звірські методи допитів розвідників. Відпустіть мене! Відпустіть! Я буду скаржитися! А, дідько б вас побрав! Відпустіть мене! Відпустіть мене! Ага. Добре, Холкенсе, я це влаштую. Сьогодні ввечері костюмований бал маскарад, і навіть будуть танці. Чи не підете зі мною на бал сьогодні? Ах, якби я тільки могла. А чому ви не можете? Адже я рядова. Хіба сержант покохає рядову? Ох, ви такий нахаб. В маскарадному костюмі. Що в костюмі? Ви зійдете задалілу. О, ні. Чому? Я сьогодні якраз волосся обрізала. Для мене це не має ніякого значення. Як не соромно. За кого ви мене маєте? Так. Це добре. Бо я теж не така дівчина.
Ну так я побачу тебе сьогодні ввечері. Можливо, нахаба. Доженіть його, дурні! Він кинув твою лопату за огорожу? Який негідник! Яке неподобство! Добре, я цим займуся, не хвилюйся. Дайте мені мера. Ах, он як. Тоді з'єднайте мене з начальником табору Баттерсбайл. Армійці дуже багато з себе уявляють, і це лише тому, що їм доводиться зрідка побитися. Вони не розуміють, що війни виграються в тилу з людьми, такими як ви або я. Начальник табору? Це Грімсдейл. Грімсдейл, головний інженер муніципалітету. Вортони, знову ці дорожники, прокляття! Невже з ними не можна нічого зробити? Слухайте, Грімсдейл, я не дозволю, щоб цивільний писака щось мені приписував. Чорт! Я зроблю так, що мер звільнить цього начальника і добиватимуся, щоб цього сержанта розжалували. Його необхідно понизити в чині, Піткін. Як ви посміли так зі мною розмовляти? Якщо це неподобство повториться ще раз, я за себе не відповідаю і доповім про це меру. Куди піде наш мер? Куди? З ними треба щось зробити, Вортон. Важко зробити щось цивільними, сер. А чому вони досі цивільні? Так, звичайно. Влаштуйте так, щоб їх призвали. І ось коли ми сховаємо їх у військовий мундир... Військове міністерство! Містере Грімсдейл! Як це зрозуміти, Піткін? Чому ви не працюєте? Мене призвали в армію! Нісенітниця! Це ж незаконно! Я слідкую за артеріями нації, а мене призивають! Я повинен йти на муштру? Ви даремно хвилюєтесь, містер Піткін. Немає приводу для паніки. Це нісенітниця. Наш мер запевнив мене, що ніхто з моїх людей не буде призваний. І ви отримали листа такого самого, як у мене? Ні, це вибачення з військового міністерства. Дайте мені мера. Дорожні роботи тимчасово припинені. Дякую. Одну хвилиночку. Ось так, джентльмени, перш ніж ми увійдемо в це місце, я хотів би сказати, що наш мер особисто запевнив мене, що протягом 2 тижнів ми всі повернемося до цивільного життя. Його милість говорив мені сам і навіть підкреслив. Дуже приємно. Гарні новини. Здрастуйте, містер Піткін. Вірніш, ласкаво просимо. Я дуже радий, що ви тепер будете з нами. А ви не хочете представити мені ваших друзів? Це містер Грімсдейл. Здрастуйте, сержант. Здрастуйте. Це містер Фред Фрейдер. Добрий день. Містер Харрі Хойль. Здрастуйте. Містер Джордж Уальд. Здрастуйте. А це містер Чарльз Фейтон Хопкінс. Здрастуйте. Джентльмени, проходьте. А тут не так же і погано, як ми думали. Ну, вони безперечно зрозуміли, що ми незвичайне поповнення. О, після вас, джентльмени. Дякую вам. Дякую. А тепер тримайтесь військових традицій усього людства. Тепер ви в армії. Я зроблю з вас солдат її величності.
Встаньте! Встаньте! Перший до мене. Роздягайтеся. Розстібніть піджак, зніміть сорочку. Що ви, це непристойно? Я сказав, роздягайтеся. Так, так, ну і ну. У чому справа? Щось не так? Що? Щось не так? Я вас не чую. Щось не так? Ну що з вами? Холодно. Не корчіть себе, немовля. Вдох. Out. In. Out. Видих. In. Вдох. Out. Видих. Вдох. Видих. Вдох. Вдох. Я ще не видихнув. Ну так видихніть. А тепер видихнув, треба вдихнути. Робіть, що кажуть. Вдохніть, видихніть. Вдох, видих. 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 Чому ви не дихаєте? Нащо ви сіли? Встаньте, кажуть вам. Мало не загнувся. Гідний. Відзначте його. Антитифозну сирватку. Дякую. В чому справа? Містер Грімсдейл! Пустіть, потримайте. Сержанте, розстебніть йому комір. Підніміть його. Піткін, не слід було цього робити. Здоров, Піткін. Яке покарання тобі призначили? Незручно навіть сказати, містер Грімсдейл. О, ці черевики, вони заведуть мене в могилу, Піткін. Ви двоє! Це Піткін добрий для молодих. Але за мене меру доведеться відповісти, якщо я назавжди залишуся калікою. Гей, ви, чому не віддаєте честь, коли бачите офіцера? А ми з вами ще не знайомі. Ви маєте вітати кожного, хто має чин офіцера, чоловіка чи жінку. І робити це швидко і вправно. Рука швидко підіймається до гори і різко опускається вниз. Все спробуйте зробити. Ось так. Бачили? Яка дурня. Багато б ви на гражданці напрацювали, якби весь день честь мені віддавали. Це просто сором віддавати честь жінці. Чи не так, містер Піткін? Містер Грімсдейл, вона мені відповіла. Я ще раз це зроблю. Зараз я вас зміню. Дякую. Я не могла вас бачити десь раніше? Так, міс. Я ще цивільний був, як ми з вами зустрічалися. Пам'ятаєте? Ні, забула, напевно. Я тоді був дорожником. Згадали? О, так, звичайно. Містер Пупкін. Піткін.
Ну, як вам подобається в армії? Кому може подобатися ця муштра? Я ж тепер сапер, а тоді був гордістю муніципалітету. Адмірал Френсіс Дрейк теж починав сапером. Невже? Так що не падайте духом. У нас з вами ще будуть випадки відзначитися. І мені так здається. А, Піткін. Вам не відомо, що треба віддавати честь офіцеру, закінчивши розмову? Ну от ви й дочекалися. Вам треба негайно їхати на аеродром Стенлі. Для обережності ви поїдете до Лондона поїздом, ніби ви їдете у відпустку. Слухаю, сер, я буду рада приступити до виконання завдання. Йдіть. Піткін, швидше біжіть в гараж. Перекажи, щоб за 5 хвилин прислали сюди машину. Треба лейтенанта Картленда відвезти на станцію. Слухаю, сер. Страшенно не щастить. В чому справа? Капітан Вортон наказав негайно подати машину. Тільки не я. Мені треба відігратися. Мені теж. А мене не вмовляй. Але хтось має їхати. Я не поїду. Вмієш грати в карти? Ні. А машиною вмію керувати. Гаразд. Бери машину. Але щоб повернув, не по частинах. Всю до шматочка поверну. У відпустку їдете до Лондона. Що ви кажете? Ні, я просто питаю. Ви отримали відпустку і їдете відпочивати до Лондона. Я не можу зараз розмовляти. Мені треба дещо обдумати. Сновида! Чого гав ловиш? Ну от ми приїхали. Ти що, ненормальний чи що? Став тут і дивиться, як дурень. Я сама понесу. Дякую, рядовий. Піткін. Ах, так, звичайно. Прощавайте. Сьогодні ввечері повернетеся? Сподіваюсь повернутися. Так я вас буду чекати, мем. Гей, вже ранок, прокидайся. Значить, вона не повернулася. Хто? Це неважливо. Котра година? 6. Але ж вони подумають, що я дезертир. Оці опудала – вороги. Зрозуміло? Гвинтівку. А тепер? Ви стаєте напівготові, ось так. І за командою «Атака» відразу наступаєте бігом. Втикаєте штик прямо в живіт, гарненько поверніть його, ось так, і вирвати у нього кишки. Нехай валяються тут на землі. Дивіться веселіше, сапери. Залиште його, Піткін. Ну, давайте. Перша трійця, вперед! В атаку! Руш! Штик повернути. Крутанем. Крутимо. Хай кров тече ведрами, щоб все плавало в крові. В чому справа, Піткін? І вам зле? Ви теж хочете поруч лягти? Ні, сержанте! Адмірал Дрейк витримав, і я витримаю! Адмірал? Ну, покажіть, як у вас це вийде, Піткін. Що за герой вийде з вас? Покажіть нам, як би це зробив ваш адмірал Дрейк. Готуйся до атаки. Зроби нахабну морду. Зроби морду страшніше. Гарний ще дуже. Мордо давай. Тепер так. Коли?
Ні, не мене. Дурень, їх. Ні, не їх. Опудала коли. Чим скоріше Вортон ви відправите Піткіна у Францію, тим краще. Три хвилини на останню висадку в Англії. Але тримайте язика за зубами. Хутко! Кухоль пива та лимонад, будь ласка. А ви пиво не п'єте, містере Грімсдейл? Тоді два пива. А куди ми їдемо? Це відомо тільки Богу і вищому начальству, Піткін. Мені відомо, що ви їдете в Бовіль. Хочеш, хлопці, по машинах? Небагато часу дають. Йде війна, Піткін. Хочеш, хлопці, поїхали. Ходімо, Піткін. Піткін! Грімсдейл! Гей, Піткін! Грімсдейл! Не в ту машину сіли. Що ж тепер робити? Дивись, Піткін, здається, нам доведеться летіти. Так, здається, так. А мені жодного разу не доводилося літати. І мені теж. Виходить, ми з вами в однаковому становищі. Цікаво. Допоможи мені, Піткін. Ні, мені не треба. Ні, дякую. Дякую. Ні, не треба. А що? Треба зізнатися, що вони були з нами виключно люб'язні, містере Грімсдейл. А в цього хлопця замість нервів – канати. Чорт! Курятина! Це ж просто розкіш, вірно? Це добре, що я тут. Пропустити таке. Як вважаєте? Скільки ми ще летітимемо? Так, напевно, години три. В такому випадку я ще встигну здрімнути. А це залишу собі на сніданок. Бажаю успіху, хлопці! Дивіться! Людина за бортом! Людина за бортом! Зупиніть літак, чуєте? Зупиніть! Кажуть вам! Пирнайте на переріз, ловіть його, скоріше! Дивіться, всі падають! Відійди від дверей, скоріше відійди! Кажуть тобі обережно, тримайся! Тримайся за руку! Тримайся! Не смій падати! А ти вбивця!
Я добиватимуся, щоб тебе повісили! А ти? Ти ганьба всього нашого 10-го повітряного полку. Який повітряний полк? Я з саперної роти. З саперної роти? Тут, напевно, сталася жахлива помилка, сержанте. Ми обидва мали їхати в Бовіль. В Бовіль? Доповім про вас командирові. Ну що ж, вам пощастило, друзі. Командир сказав, що ми саме біля Бовілю. Приїхали, містере Грімсдейл. Накажете заплатити за пальне? О, ні-ні. Я хочу сказати, що посадка була м'яка. Дякую за вашу гостинність. Будете пролітати повз нас, залітайте, будь ласка. До побачення. До побачення. Де ж Бовіль? Як ви смієте? Я буду скаржитися меру. Не треба. Не треба! Містер Грімсдейл! Я тут, Піткін. Тримайтесь, Піткін! Тримаюсь! Все гаразд, містере Грімсдейл? Здається, так, Піткін. Це приємніше, ніж ми вважали, так, містере Грімсдейл? Так. А повітря? Яке тут повітря? О, тут на горі дуже мило! Містере Грімсдейл! Містере Грімсдейл! Слухайте, Піткін, перестаньте клеїти дурня. Містере Грімсдейл! О, нарешті! Дякую вам! О, куди ви, Піткін? Куди? Піткін, ви повислі на моїй нозі! Піткін, відпустіть ногу негайно! Я не смію, містере Грімсдейл! Бовіль! Прибули, містер Грімсдейл, і на 2 дні раніше строку! Піткін, ми прибули до Франції. Франція! Що ви робите? Добрий день, Форд. Добрий день, сер. Як просувається ремонт доріг? Просувається потроху, сер. В нас замало людей. Деякі загони доведені до 2 чоловік. А зв'язок діє? Звісно, сер. Карта перед вами. Я вам можу викликати будь-який пункт, який захочете. О, ну що ж. Візьмемо хоча б цей. Він найближче знаходиться до лінії фронту. Так, пункт 19. Позивний Балаклава. Щоб ворог не здогадався. Добре, добре. Алло, Балаклава? Алло, Балаклава? Відповідає Ейзенкурту. Балаклава? Ви мене чуєте, Балаклава? Алло, Ейзенкурт, Балаклава слухає. Говорить рядовий Піткін. Як просувається, Балаклава? О, я не знаю. Та все ж таки мені здається... Пустіть краще мене. Алло, Ейзенкурт? Просуваємося дуже добре. Закінчили ремонт 3 доріг згідно нашій інструкції. А зараз просунулися вперед за нашою власною ініціативою. І тут займаємось надзвичайно важливою роботою. Добре, Балаклава. 2 наших найенергійніших робітників спустилися на парашуті. Блискуче. Алло, Балаклава? Яка ваша позиція? Подайте мені, будь ласка, карту. Позиція Балаклави, карта 36, квадрат Б. 063223. Тепер скажіть кінець. Кінець. Добре, Балаклава, все зрозуміло. Чи не можна і мені 2 шматочка? Але ж у нас тільки 3 залишилось. Дайте мені розмішати мій єдиний. Може, підете в найближче село і купите там цукру? Парлєву франсе, Піткін. Трохи. Добре.
Тут внизу є село біля того замку. Дізнайся, чи можна там розжитися яйцями. Незрозуміло, сер. Згідно із координат, Балаклава розташована в 4 милях за лінією фронту. Але, можливо, вони погано розбираються в карті? Перевірте, форт. Слухаюсь, сер. Алло, Балаклава. Алло, Балаклава. Айзенкурт викликає Балаклаву. Ви мене чуєте чи ви мене не чуєте? Я Айзенкурт, Балаклава. Підтвердіть вашу позицію. 06-3-2-2-3. Ви в цьому абсолютно впевнені, Балаклава? Це означає, що ви за милю від Флюрі заглибилися на 4 милі за лінію фронту. Я не звик помилятися, Айзенкурт. А ви бачите замок на горі, Балаклава? Так, бачу, Айзенкурт. Слухайте, Балаклава, негайно збирайте свій інвентар і відступайте на південь. Чуєте? Негайно відступайте. Слухаю, сер. Зрозумів. Відступаю, сер. Панове, ваше здоров'я. Ваше здоров'я. Військовим комендантом міста і району Флюрі назначено генерала Ото Шрайбера. Генерал? Тут? Бонжур, місьє. Дайте. Що накажете? Пиво, будь ласка. Міс Картленд, як ви тут опинилися? Пардон, я вас не розумію, місьє. Не пам'ятаєте мене? Ви ж знаєте, я дорожній майстер. Що ви сказали? Дорожний майстер? Ви помиляєтесь. Я в житті не знала дорожних майстрів. Ви не міс Картленд? Ні, мене звуть Марі Вельмур, місьє. Вибачте, я знав одну дівчину, таку саму, як ви. Тобто я не дуже добре її знав. Не міг її знати. Якщо вона була такою, якою вона була, а я був тим, хто я є. Сумно. Це дуже сумно. Так. А вона вродлива? Ще? О, так. Тобто не дуже вродлива, але досить мила. І знаєте, я закохався в неї з першого погляду. От як? Вона навіть не помічала мене. Не могла навіть запам'ятати моє прізвище. Можливо, вона була закохана в іншого? Не знаю. У вас навіть голоси схожі. Місьє, ви просили кухоль пива? Так. Гарсон, 2 кухоля пива. 2 кухля пива для мадами місьє. До побачення, мадам і місьє. Мерсі. До побачення, місьє. Бонжур, пане генерал. Бонжур. Який сюрприз, бонжур. Ані звука. Тихо не кричіть.
Біжіть у ті двері. Скоріше, скоріше. Тихо. Що ви робите? Застрелю. Не озирайтеся. Швидше. Анрі, Марі, дивіться. У нас в руках генерал Шрайбер. Що ви, Жан? Це не Шрайбер. А хто це? Адже він... Ні, це англійський солдат, просто Пупкін. Піткін. Тобто Піткін. Виходить, ви міс Картленд? Так, але забудьте про це. Я Марі Вільмур. Я сказав вам те, що сказав там, на горі. Я б ніколи не наважився. Не варто зараз про це думати. Що ви робите в тилу ворога? В тилу? Просто ремонтував дорогу з моїм начальником. Я бачив, як його взяли в полон. Що? Містера Грімсдейла взяли в полон? Боюся, що так. А я насправді помилився, Андрій. Нема нічого дивного. Привели полоненого, пане генерал. Добре. Заводьте полоненого. О, що ви тут робите? І чого ви так вичепурилися, Піткін? Що? Ви дуже вправний, Піткін. І робите честь нашому місту. Що ти сказав, падлюко? Нічого. Вибачте. Нічого не сказав. Ах так? Ти ще надумав жартувати? Хто ти такий? Моє ім'я Уілфрід Грімсдейл. Чин рядовий. Номер 70370. Більше ніяких свідчень я давати не буду. Ти кажеш, що ти солдат. А де ж твій мундир? А? Значить, ти шпигун. А у нас свої методи примусити шпигуна розтулити рота. Не заговорю ні за що. Це твоє останнє слово? Останнє. Так. Розстріляти його. Ні-ні, постривайте. Одну хвилинку. Хочеш щось сказати? Поміркувавши як слід, сер, я вирішив... Я передумав. Das ist gut. Чим ти займався на дорозі? Ремонтував. Ремонтував? Так, сер, рив землю. А, рив? Так. Що? Ти хотів підірвати мій штаб? О, ні, сер, ми ремонтували, там було подвійне просідання ґрунту на дорозі. Ми? Так, ми, я і Піткін. Піткін! Ще один шпигун! О, ні, сер, я не шпигун, запевняю вас. Брешеш, мерзотник! Ти Анрі Леблан, ватажок французького опору! Я все знаю про твої справи і про тебе самого! Я не Анрі Леблан, я містер Грімсдейл. Замовкніть! Я буду вирішувати, хто ти такий, чим займаєшся! Я буду вирішувати! А де цей? Піткін. Пішов до магазина. Пішов до магазина. Пішов до магазина. Він пішов шпигувати за мною. Киньте цього негідника в підземелля замку. А, Шміт. Ми нарешті спіймали Анрі Леблана. Пане генерал, яким чином ви опинились тут? А де ж я маю бути? Я бачив дещо вельми дивне в кафе. Кафе? І що ви там бачили? Ви наводите небезпеку на всіх нас. Я вас ховаю в надійному місці. Швидше, Жан. Ну що ти там борсаєшся? Так, так. Зійди. Ходімо. В кафе. Нікого нема. Ходімо. До побачення, Марі. До побачення, Анрі. Бажаю успіху, Піткін. Запам'ятали нарешті. Бажаю успіху.
Бувай, Жан. Забирай усіх. Хочеш, хочеш. Яке ви маєте право? Я нічого не зробив. Не розмовляти. В машину. Її схопили. Ходімо швидше. З глузду з'їхав. Що ви робите? Пустіть мене. Швидко, швидко. Що з ними зроблять? Як ви вважаєте? Зараз їх відвезуть до замку. Будуть допитувати. А за добу, хто знає. А чому ми не можемо їх врятувати? Якби ми тільки могли. Я знаю там кожен дюйм. Але як туди проникнути? Через стіну. Неможливо, вона під струмом. Значить, під стіну. Лаз? Але ж це довго. Не бійтеся, я дорожній майстер. Подивитись, як я копаю. Поки все добре, Ледеш П'єр. Він вже йде. Що трапилось? О, це дуже серйозно. Що ви тут робите? Тут просідання ґрунту. І дуже небезпечно, мсьє. Доведеться щось робити. Пан мер дуже занепокоєний. Неможливо. Що з ним таке? В нього дуже слабкі нерви. Ви ж не допускаєте нас до роботи. А він хоче копати. І що? О, будьте люб'язні, допоможіть. Будь ласка, одне слівце. Ну, гаразд. Гей, ти гарний хлопець. Іди копай. Я дозволяю. Копай, кажуть тобі. Ні-ні, давайте ліпше замаскуємо цей лаз гіллям. Може, нам доведеться втікати. З цього балкону треба потрапити в кабінет генерала. Ключі від підземелля знаходяться у Шрайбера. Я піду перший. Якщо все гаразд, я закричу совою. Ось так. А якщо зі мною щось трапиться, ти можеш діяти на свій ризик. До побачення, друже. Киньте ніж! Руки догори! Ви, місьє, вирішили прийти до мене в гості. Радий вас бачити. Раджу вам час не втрачати і відповідати на мої питання. Як ваше ім'я? Я даю вам 30 секунд. Не відповісте, буду стріляти. Відповідайте, як ваше ім'я? Музика.
Залишилось 10 секунд. Моє ім'я Анрі Леблан. Брешеш, негіднику! Я давно вже схопив Анрі Леблана. Ти його спільник. Піткін. Ми тут не такі вже й дурні, як ви вважаєте. Ну, ходім, Піткін. Я сам завдам тобі задоволення і відведу до твоїх друзів. Ахтунг! Я думаю, тобі тут сподобається. Хоча ти просидиш тут недовго. До завтрашнього ранку. Анрі Леблан, а ось і твій помічник, Піткін. Це не Піткін. Брешеш? Стати, негіднику! І зізнавайся, що це Піткін, а ні, тебе шмагатимуть. Це Піткін. Панове, ваша диверсія зазнала невдачі. Не вийшла. Не сумнівайтеся, вас буде покарано. Добраніч. Фройлен Гретхен фон Шметтермен. О, люба Фройлен! Сідайте, будь ласка. Мій генерале. Можете йти, Йоген Краус, і слідкуйте, щоб нам не заважали. Зрозуміло? Щоб не сталося, Йоген Краус. Нам не заважати. Зрозуміло, пане генерал. Моя люба. Якби ви знали, як я чекав цієї миті. Невдовзі ми зільємося в екстазі. Отак, це буде дуже скоро. Може, нам слід перш за все трохи поїсти? Так, а після цього ми зільємося в екстазі? Після вечері? Скільки вам буде завгодно? Чудово. Мій цнотливий метелик. Коли я почув, як ви співаєте Брунгільду, я відчув, люба, що я ваш раб. О, це було так давно. І в нас тих пір було так багато приємних. І кожного разу ви були набагато краще, ніж в минулий раз. Так чого ж ми ще чекаємо? Вип'ємо спочатку. За найпрекраснішу батерфляй нашої опери. Як мені кортить, Отто, знати ваші думки? Я думаю про майбутній двобій. Напевно, з англійцями? Ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Тільки з вами, Гретхен. Бридкий хлопчик. Розбити келих шампанського – це до нещастя. Он як? Чому? Не буде з чого пити моєму Отто.
Але в мене завжди є ваша туфелька. О, гидкий хлопчисько. Ви готові? Тоді почнемо. Ну що ж. Один, два, три. Щось дере в горлі, але це нічого. Ви мене вибачте, я прополощу горло. Так. Я буду співати соло. Ви вже готові, Отто? Так. Ідіть, любий. Ваша співуча пташка чекає на вас. Так. У нас ще вся ніч попереду. Як це чудово. Хочете співати для мене? Так. Perverted is your guide, but by the same.
Відкрийте! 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 Здається, в мене знову щось в горлі застрягло. Ви мене вибачте, я прополощу горло. Відкрийте! Що це? Це мишка. Миша? Я поставив мишеловку для нього, тобто для неї. Відімкніть! Приношу свої вибачення. Я трохи затримався в ванній. Я був там занадто довго? Ви могли б там і довше залишатися, Отто. Он як? Ви знайшли там мишу? Що таке? Я ходив полоскати горло. Тепер в мене голос звучить. Ви впевнені? Що ви хочете цим сказати? Ви співали, любий, як ворона каркала. Я ворона? Це ви, коли я був у ванні, огидно, жахливо співали. Я? Ви самі як ворона каркали. Я вухам своїм не вірив. Все спокійно.
Отто, що ви зробили? Розв'яжіть мене негайно. Ми готові! Хай живе Франція! Вибачте, містер Грімсдейл! Я Піткін! Нападіть на мене! Заберіть зброю! Швидше! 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 Весь караул до мене! Аніруш, негайно кидайте зброю, або я застрелю генерала. Так-так, мене воль, шнель-шнель. А тепер знімайте мундири. Хутко, хутко! Добре зроблено, Піткін. Що ви, не варто, містере Грімсдейл? Знаєте звідси вихід? Я подбаю, щоб мер нагородив вас розмальованим адресом. Ідіть за мною. Залишайтеся тут, Батерфляй! Я з вами! Ні! За мною! Швидше, швидше! Прокляття! Алло! Алло! Наші полонені втекли! Їх ватажок видає себе за вашого любого генерала! Вони шпигуни французького опору! Закрити ворота! Слідкуйте за виходом! Я повторюю! Не дайте їм піти! Знайдіть їх і негайно! Хайль Гітлер! Хочеш, містер Грімсдейл? Міс Картленд, сюди, будь ласка! Тут є хід, через який ми увійшли! Якраз біля стіни! Де він, Піткін? Не можу знайти його тепер, містер Грімсдейл! Лягай! Швидше, швидше! Вартовий! Ей, ви до мене! Аніруш! Геть з дороги! Геть, дурень! Мене не обдуриш! Ти не мій любий генерал! Ідіот! Ідіот! Я твій любий генерал! А ти зрадник Третього Рейху! Це наш генерал! Це наш генерал! Якщо посмієш ще раз помилитися, негайно розстріляю! Ясно? Слухаюсь, пане генерал. Це був Шрайбер. А тепер наберіться нахабства, ведіть нас до воріт і накажіть вартовому їх відчинити. Ваш подвиг не залишиться без нагороди, Піткін. Якщо не доведеться побачитися, бажаю щастя, Піткін. Сподіваюся зустрітися з вами в Лондоні, міс Картленд, мадам Вельмур. І я сподіваюся, Піткін. Я не забуду того, що ви зробили. Ви герой. Великий Піткін, ми у ваших руках. За мною, сміливіше! Струнко! Пане генерал! Пане генерал! Вам телеграма від фюрера. Терміново, пане генерал.
Ах так? Ти є французький шпигун? Грімсдейл. Я не містер Грімсдейл. Смієш ще розмовляти? Швайнегут. Я з тобою розрахуюсь. Будеш розстріляний. Заберіть. Струнко! На караул! На плече! Вивести полоненого. Полонений, йдіть в ногу. Йдіть в ногу, полонений. Полонений, стій. Полонений кругом. Конвой. Чи є у вас останнє бажання? Хочете запалити? Ні, дякую. Ні-ні, я відвикаю. Увага! Цілься! Раз, два. Зачекайте! Грімсдейл, ви стали близько до стіни. А її нещодавно пофарбували. Зробіть два кроки вперед. Стріляйте! Стріляйте в нього! Не дайте йому втекти! Стріляйте, дурні! Вбийте негідника! Бонжур! Ну ось, джентльмени, війна закінчилася, ми перемогли, і ось ви нарешті знову на роботі. Але ми ніколи не забудемо нашого Піткіна. Він врятував товаришів і виявив хоробрість, яка вища за велиння обов'язку. За це він був нагороджений вищою нагородою, яку може дати наше місто – розмальований адрес. На щастя, він знову повернувся до нас і працює тепер на найважливішій ділянці. Наш Піткін утримує в порядку артерії нації. Містере Грімсдейл! Містере Грімсдейл! В чому справа? Чому не працюєш? Там солдати кинули мою лопату за огорожу. Кинули твою лопату за огорожу? Негайно з'єднаюсь з мером. Ах, так. Пане мер, вони знову кинули лопату за огорожу. Що? Військове міністерство! Слухайте ви! Я мер цього міста і не дозволю жбурляти міське майно за огорожу. Українською мовою фільм озвучено на студії Консул Фільм Сервіс у 2007 році. Режисер Юрій Хаджинов, звукорежисер Владислав Авілов. Текст читали актори Дар'я Ярошенко, Юрій Хаджинов, Андрій Єлевич, Олексій Кубін. Sir, not on your rusty life.